Українська пісня лікує. У Дніпрі проводять вокальну терапію. Заснувала ці курси викладачка з вокалу Євгенія Карельська ще минулоріч. За цей час випустила вже декілька груп учнів, каже українська нація співоча. А саме українська пісня допомагає пережити та наблизити нас до перемоги. Секрети вокальної терапії – далі у сюжеті. Терапія розпочинається з розминки голосових зв'язок. Займаються тут волонтери та переселенці. Викладачка з вокалу Євгенія Карельська зазначає, створила такі уроки, аби підтримати тих, кому важко психологічно. Каже, українська пісня допомагає відновитися. Я хотіла просто показати, що є ще один спосіб, як можна досягти рівноваги, балансу, як можна розвантажити свою психічну діяльність, як можна виспівувати ці емоції, які накопичуються в нас, як може змінюватись настрій під час співу. А після розминки співають рідні до серця пісні. Одна з учасниць вокальної терапії займається співом з дитинства. На початку війни, каже, було дуже важко. Депресія, апатія, страх. Та коли потрапила до Євгенії, їй полегшало. Запропонували нам допомога, щоб ми якось розгрузились, бо інколи було важко працювати, бо все переносиш на себе. Тому це дуже нам допомагало. Був такий момент, що не хотілося ні чепуритись, там підкраситись, таке якось, про це не думав. На заняттях якось це надихало, хотілося жити. На кожному занятті обов'язково роблять і дихальні вправи. Вони допомагають впоратися із тривогою. Якщо людина у стані апатії, допоможуть енергійні вправи. Втих, три, чотири, видих, два, три, чотири. Ольга – переселенка з Харкова. Коли приїхала із сином у Дніпро, перепробували багато терапій – малювання, сесії із психологами. Дівчина вирішила спробувати лікування співом. Каже, полегшало. А дихальні вправи допомагають їй тепер не тільки розпівуватися на заняттях, а й у житті. Вони розслабляючі. І допомагають відкритися, щоб краще було і звучання, і такий стан ненапружений, тобто, щоб тіло трошки розслабилось, якось от так. Потім такі кішечки в нас були дуже такі гарні. Багато вправ, якось вони так допомагають і в житті. Курс вокальної терапії триває 2,5 місяці. За цей час, каже викладачка Євгенія Карельська, учні покращують свої вокальні дані. Та головне, помітно змінюються. Як кажуть лікарі і вчені, під час співу в нашому організмі виробляються гормони щастя, які покращують наш настрій, допомагають нам легше відновлюватися. Змінюється саме тіло у людини. Воно стає більш розслабленим, людина стає більш спокійною, впевненою. Результат вокальної терапії вирішили закарбувати, тому записали вже декілька пісень і зняли кліпи. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».